Вітаю вас на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зустрівся із жителями Рівненщини. Зокрема, Олег Тягнибок відвідав Сарни та Костопіль, де в режимі діалогу продуктивно поспілкувався із мешканцями про наболілі та важливі питання українського народу. Подробиці знають наші журналісти. Незважаючи на вихідний день, міський будинок культури у Костопілі переповнений. Люди прийшли на зустріч із лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком. На сцені разом із політиком однопартійці, які слугують одним принципам вільної та єдиної країни. Один із спікерів – свободівець, міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Нагадаємо, на початку серпня чоловік пішки дійшов до столиці, аби передати звернення очільнику держави про розпуск депутатського корпусу. Націоналіст переконаний, спільними зусиллями український народ досягне справедливості. Попри всі намагання і всі старання та в наших ворогів, Бог є на світі, справедливість є, за неї варто боротися, і вона перемагає. Наше з вами завдання – ні в якому разі ніколи не падати духом і нести оту правду, правду, історичну правду, правду, яка зараз є, туди, в широкі маси, і переконувати людей і словом, і ділом в тому, що Україна є і Україні буде. Після бурхливих та емоційних обговорень із Костопільською громадою про проблеми в країні, їх вирішення та її розвиток, націоналісти рухаються далі. На головній площі міста у Сарнах прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» також чимало. Незважаючи на те, що ще літо, період відпусток, надзвичайно багато людей прийшло на зустрічі з Олегом Ярославовичем Тягнибоком, лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і в Костополі, і в Сарнах. І такі зустрічі будуть продовжуватися, тому що люди задають питання, чому був Майдан, пройшла Революція Гідності, але нічого не міняється. І сьогодні, власне кажучи, люди могли отримати відповіді на всі соціально-економічні, загальнополітичні питання. І я переконаний, що зовсім скоро Всеукраїнське об'єднання «Свободи» на виборах в парламент набере велику кількість відсотків, і ми побачимо, як наша держава змінюється на краще. Свободівці переконані, завдяки законопроектам, які вони розробили про воєнний податок для олігархів, повернення грошей з офшорів, ліквідацію приватних монополій та інші, можна буде підняти економіку держави та забезпечити робочими місцями український народ. Ми зараз разом тиск вулиці має бути українського народу, бо ми, народні депутати від «Свободи», назбирали 158 підписів щодо змін до Конституції, зняття депутатської недоторканності, суддівської і президентської. І повірте мені, якщо ми в тому скликанні проголосуємо за зняття депутатської недоторканності, відповідно, вже наступний парламент буде набагато якісніший, набагато кращий, тому що не буде тих олігархів, не буде їхніх прихвостнів, і парламент буде працювати для українського народу. І вони не будуть ховатися за депутатською недоторканності. Олег Тягнибок переконаний, для розбудови великої української держави потрібно гуртувати представників політичних сил і громадських організацій, які мають однакові погляди й ідеологію розвитку України. Нагадаємо, у березні лідери Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Правого сектора, Національного корпусу та інших патріотичних організацій підписали національний маніфест, який декларує єдність зусиль націоналістичних політичних сил у реалізації поставлених завдань. Цей меморандум – це є коло національних інтересів, які ми накреслили перед владою. І вони за ту червону лінію не мають права зайти. Вони хочуть це зробити. Вони хочуть землю продавати, вони хочуть продавати стратегічні підприємства. Вони далі торгують з окупантом і з терористами. Відповідно, ми будемо використовувати усі дозволені методи для того, щоб захистити українців і не допустити розпродажу України в роздріб і оптом. Тому нині варто консолідуватися та разом боротися заради єдиної, вільної та непоборної України. Любов Данча, Вадим Друздюк, випуск новин. День народження відзначають не лише люди, але й населені пункти. Так, селище Оржів, що у Рівненському районі, святкує немало, небагато, аж 440 років. З цієї нагоди місцеві мешканці зібралися разом, аби привітати один одного із цією подією, а також насолодитися танцювальними та співочими номерами під час святкового концерту. На дійстві побували і наші журналісти.
Цей Дубняк – улюблене місце відпочинку не лише місцевих мешканців, а й гостей із інших сіл та міст. Цього разу сюди вони з'їхалися не просто подихати свіжим повітрям та помилуватися зеленню дерев, а відзначити особливу для селища Ожів дату – 440-й день народження. Перше ми святкуємо свято селища Оржів, 440 років від дня першої писемної згадки про Оржів. От, хочемо привітати з Богданчиком усіх оржівчан з цим святом, з визначною датою, побажати розквіту, побажати нових звершень, побажати економічного росту. Оскільки в нас вже створена об'єднана територіальна громада, то хотілося б привітати оржівчан також із цим визначним моментом у житті селища. Запальні танці, солов'їний спів, юні козаки не бояться ходити по битому склу, лягати спинами на гострі цвяхи або ж демонструють свої вправні вміння боротьби палицями, шаблями чи в рукопашну. А ось тут козак Юрій із Зарічного пригощає гостей свята кулішем власного приготування за особливим рецептом. Що на м'ясо, сало, цибуля, спеції, там перець, зелень, більше нічого немає, ну і вода. А хто ж не любить просто сидіти без діла, брали участь у різноманітних майстер-класах. Майстрині у вишуканих українських костюмах радо їм допомагали. Отож, під час відзначення дня народження селища Оржі всі присутні змогли знайти собі заняття до душі. І в цей урочистий день всі бажали Оржеву лише всього найкращого. Селище Оржів – це одне з трьох селищ нас в Рівненському районі, одне з найпотужніших селищ. Бажаємо Оржеву процвітання 440 років, щоб це був тільки початок їхнього гарного активного розвитку. Оскільки відзначення дня народження селища Оржів проводилося лише вперше, то організатори заходу дуже хвилювалися, як все пройде. Втім, кажуть, все вдалося. Разом з тим обіцяють, наступного разу все буде набагато грандіозніше. Вікторія Бондар, випуск новин. На Волині стартував Кубок Світязя-2017. У суботу на мальовничих берегах озера Світязь пройшли перші змагання з пляжного волейболу. Хто переміг у запеклій боротьбі, знає Зоряна Жильчук. Два дні запеклої боротьби, 14 команд та 28 учасників шести міст України. Вихідними на Світязі стартував перший турнір з волейболу Кубок Світязя-2017. Це перший турнір з пляжного волейболу серед чоловічих команд на Кубок Світязя. На даний час сьогодні приймає участь 14 команд. Команди представлені місто Луцьк, місто Львів, Самбір, Вараш, Рівненська область, місцева команда Шацька і з Горани. Ідея провести турнір з волейболу виникла вже давно, розповідає голова Шацької РДА Василь Голядинець. Тим більше місце вибране найгарнішим – центральний пляж навколо озера, де багато відпочиваючих, які можуть повболівати за улюблену команду. Ідея дуже хороша, дякуючи благодійному фонду Тетяни Сторка Дізар, який допоміг в організації, громадській організації «Квітка Полісся», яка взяла активну участь в організації підготовки волейбольних полів до змагань. Захід у нас, я думаю, що він вже відбувся, починає відбуватися. Воно вперше в нас, і я думаю, що турнір цей набере дуже великих обертів. І я думаю, що він буде проходити з часом і на більш професійному рівні. Одним з організаторів турніру стала громадська організація «Квітка Полісся». Серед основних своїх завдань вони вбачають популяризацію спорту та здорового способу життя серед громадян. Організували з метою популяризації активного відпочинку на Світязі, запрошення гостей, показати, що у нас є такий от гарний край, Світязь, щоб люди бачили, відпочивали. І ось декілька відбіркових ігор, море емоцій, приємна втома і команди дійшли до фінальних двобоїв за призові місця. В результаті напружених ігор перемогу здобула команда з міста Самбір Львівської області. Друге і третє місця зайняли команди з Варашу і Львова відповідно. Перемога була нелегкою. Довелося боротися за кожен м'яч і грати до останнього очка в напруженні, розповідає учасник команди-переможця Микола Лісман.
Чудові враження, дуже гарні площадки. Високий рівень був, багато хороших команд. Відповідно, перемога далася нам нелегко. Головний натхненник першого Кубку світі за 2017, голова фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» в Луцькій міській раді і президент благодійного фонду «Дізар» Петро Нестерук розповідає, що як тільки почали організацію змагань, уже в перші дні прийшли декілька заявок від команд з різних міст України. Це початок, і його потрібно розвивати. От як було, от ми оголосили про пляжний волейбол, і вже от ми знаємо, має бути Кубок Світязя, а бажаючих зі Львова є, з різних міст, зі Світязя і з Шацька боялися, тобто не відчували за собою якоїсь підтримки, тобто це не було якось стабільно. Зробили площадки для того, щоб можна було вільний час, в обідній час можна було прийти поіграти, потренуватися. Переможці Кубку світі за 2017 отримали не тільки грамоти, медалі та кубки, а й грошові винагороди. Тому учасники спортивного свята задоволені грою, а організатори запевняють, що це лише початок. Наступного року планують залучити ще більше команд і обіцяють цікавий та насичений турнір і для глядачів. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ, Луцьк. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі!